Грав, якщо мені не зраджує пам'ять, жодного разу. Але Ковпаків переплутав. Справа грає тому що. Першого матчі групового турніру Ліги Європи із Віденською Аустрією на виїзді у четвер-п'ятницю. Назад. І Тайсон протримував трошки за плече, але залишився стояти на ногах. Тайсон віддав. Ліс буде грати із австрійцями. На перший матч він завжди в таких подібних турнірах групових. Неточний пас. Центр. І Тайсон. Тайсон на лівому фланзі. Металіста. Але знову через центр. Тайсон. Гралася у Чехії. Ну і так іще. Найголовніше, напевно, скажу. Буде ексклюз. Так само металіста моментів фактично не було. Перший був створений лише на початку другого тайму. Ну зараз можливо. Так, перестрахуватися можливо якоюсь мірою. Рон Богданович. Металіст через лівий фланг у атаці. Безпечно, може бути. Простріл. Фінала може дійти до 270 хвилин.